Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Про те, які можна висновки зробити, дивлячись на те, що відбулося 4 роки назад, про те, куди ведуть країну сьогодні, про те, які перспективи перед нами. От про це все та інше будемо говорити сьогодні з генерал-майором запасу, одним із творців українських сил спеціальних операцій, генерал-майором Сергієм Кривоносом. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю всіх, слава Україні. Героям слава. Пане Сергію, сьогодні 4 роки, як Росія почала повномасштабне вторгнення. 12 років триває війна. Дивлячись на події того періоду, які висновки можна зробити? Наскільки країна була готова до повномасштабного вторгнення? Чи була можливість унеможливити повномасштабку? Якщо так, то коли треба було готуватися, як? І головне питання, чи сьогодні, дивлячись на те, що було тоді, українці розуміють помилки чи ні? Гарне питання, і воно не одне, і багато. Давайте будемо відповідати по черзі. Якщо щось забудуть, підкажете. Значить, дивіться, що стосується готовності України до повномасштабної війни. Від тих вимог, як будуються існуючими документами, а один з основних документів – це у нас закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, то керівництво країни палець о палець не вдарило, аби підготувати країну до можливої збройної агресії і до якісного відбиття збройного нападу Російської Федерації. Один з простих прикладів, наскільки було затягнуто процес підготовки країни, це політичні ігрища, назову це так, навколо створення сил територіальної оборони. І якраз більше ніж 1,5 року влада тягнула кота за хвіст і знаходила завжди якісь виправдання, аби це не створювати. І найпростіший приклад, коли законопроєкт був поданий Андрієм Шараськіним в грудні 2020 року, пробачте, півроку його не розглядала Верховна Рада, повністю ігнорувала, включаючи всі представництва в Верховній Раді. Євросолідарність, яка також була проти територіальної оборони, бо вони там надували щоки, Слуги народу, Голос. Всі грали в якісь ігри. Потім через півроку пан Зеленський народив аборт під назвою «Закон про національний спротив». За нього проголосували. Причому анекдотична ситуація полягає в тому, що в законі про національний спротив слово «територіальна оборона» використовувалось на кожному аркуші цього законопроєкту в середньому 9,5 разів. То про що законопроєкт? Про територіальну оборону. Ну ладно, якби ж вони його почали далі створювати, і потім ще на півроку затягнули процес і почали його створювати з 1 січня 2022 року. Якби клепка була у Зеленського. У Зеленського, і він розумівся на простих речах, а біля нього там пасся, пан Машовець, який тебе там позиціонував як суперспеціаліста, по подкилимовій боротьбі і іншого гімна, який він вмів робити якісно. Так от дивіться, якби використовуючи потенціал сил спеціальних операцій, які є, які безпосередньо передбачав, що кожен військовослужбовець сил спеціальних операцій може бути інструктором в створенні підрозділів військового напрямку, так програма під назвою Military Assistance, то на той момент, навіть не знімаючи підрозділи з фронту, і ті, що там готувалися, і ті, що воювали, все одно під час, скажімо так, під час АТО можна було б операцію Об'єднаних сил, можна було б абсолютно спокійно за рахунок по 2 інструктора на кожен взвод територіальної оборони можна було створити якісно 17-18 бригад. Якісно підготувати. І якби навіть з 1 січня, не з 1, а й з 10 січня вони почали займатися, за той місяць, що залишався до повномасштабної війни,
це були б якісні фахівці. Крім того, можна було б додати інструкторів з тих самих ДШВ і морської піхоти, і ми б 100% підготували до останнього солдата в підрозділах територіальної оборони. Цього не було зроблено. І якби там не плескали в долоні і розповідали, як все було круто, все було до сраки не круто. І підрозділи територіальної оборони, те, що вони почали воювати, це одне. А те, що вони почали воювати не підготовлені, не навчені, не забезпечені, це зовсім інше. І тільки, знаєте, всупереч всьому, вони за рахунок героїзму достатньо активно воювали і достатньо непогані дали результати. Але могло бути значно краще, значно меншими втратами. Це, що стосується одне з питань готовності до війни. Наступне. Простий приклад. Якби пан Зеленський, якому вже наші закордонні колеги вигризли мізки, починаючи ще з жовтня 21-го року, розповідали, яким чином, де і на яких напрямках будуть наступати кацапи, якби навіть не притягуючи жодного екскаватора, а суто руками солдат з лопатами почали готувати позиції, то в середньому ротно-опорний пункт, рота безпосередньо з 60 чоловік може відрити його за 7-8 робочих 8-годинних днів. Це з відпочинками, з обідами, перервами, з усіма. Тепер давайте порахуємо, скільки ж одна рота могла прорити безпосередньо тільки за ті 4 місяці, що залишалося до початку повномасштабної агресії. А якби ця рота була не одна. Тобто, умовно кажучи, якби одна рота починала рити 8 днів, ну, 2 дні ще даємо на вихідні, 10 днів. У нас безпосередньо було десь до початку повномасштабної агресії, в середньому ми рахуємо там 4 місяці, 120 днів. 120 днів, викинемо 20 днів на вихідні, 100 днів. 100 днів на 80 – це 8 ротних опорних пунктів. 8 ротних опорних пунктів – це практично район оборони бригади. Це тільки одна рота, плюс-мінус. А таких рот у нас можна було поставити, які б могли рити більше, ніж достатньо. Якби це було ще застосовано техніку, то цифри значно більше зросли. А якби до цього притягнули ще цивільні спроможності, то не тільки навколо в Києві, навколо всіх великих населених пунктів, які на той момент початку повномасштабної війни потребували нормальної оборони, ці цифри були зовсім інші, і це зовсім були інші бої. Але це не було зроблено. Чому? Неякісна підготовка керівного складу держави, можливо, якби вони керували 3-й день після там виборів президента України. А на той момент у них вже, пробачте, пройшов достатньо більше, ніж достатній час, аби це створити. Наступне. Давайте згадаємо, як в 20-му році і потім уже в 21-му влада посилена не звертала увагу, називаємо так в лапках, на нашу ракетну програму. І тільки всупереч цьому, все ж таки конструкторське бюро «Луч» змогло довести до рівня державного випробування ті ракети, які потім показали себе достатньо більше, ніж на початку повномасштабної війни, та й наразі дають чудовий результат. Плюс створення запасів. Це якраз уже питання знов-таки до нинішньої зеленої влади. Знов по ракетах. Ті запаси, які створювались для нашої дальнобійної реактивної артилерії, вони були мінімальні. І нічого не заважало їх безпосередньо нарощувати. Але сталося таким чином, що чомусь не закупалися і не замовлялися ракети, а замовлялися бронеавтомобілі паном Хамчаком. Незрозуміло чомусь по збільшеній ціні в порівнянні з попередньою владою. На той момент ніяких курсів скачка долара там абсолютно не було. А тільки до влади прийшли зелені, і тільки безпосередньо керівництво Генерального штабу зразу визначило цінову політику вище, ніж було в попередні роки. І це сума там, ну, пробачте, навіть різниця не в 20 тисяч доларів. Дрібничка, але з цих дрібничок складаються певні речі, які безпосередньо впливали на ситуацію. І я ніколи не забуду, коли десь уже там
на другому тижні повномасштабної війни ми просто не мали вже чим бити по ворогу. У нас просто не було ракетних запасів. Бо не 6 і не 10 боєкомплектів на той момент було потрібно. І я особисто мав бесіду з представниками Генерального штабу і тоді головнокомандуючий Збройних сил. Кажу, у нас все відповідно керівних документів. Кажу, при чому тут керівні документи? Керівні документи – це одне, а реалії війни показують, що це значно потрібно в більших обсягах. Наступне питання, що стосується підготовки населення. На жаль, влада ані попередні роки напередодні війни, ані не зараз не займається абсолютно підготовкою населення до спроможності тримати зброю в руках. Від слова взагалі. І це найбільша проблема, бо я ніколи не забуду, до речі, повертаючись до закону про боротьбу навколо територіальної оборони. Найбільший камінь таке зіткнення був це те, що влада ніяк не хотіла погодитись на наш варіант, що зброя у членів територіальної оборони, які є членами територіальної оборони, офіційно зараховані, прийшли підготовку, мусила зберігатися вдома. Це значно покращувало ситуацію і значно покращувала спроможність реакції в будь-якому місці, де знаходились підрозділи територіальної оборони. Але як не впиралася влада, влада сама собі потім, накидала на голову, бруду, бо ті, хто були на початок повномасштабки в Києві, пам'ятають, як зброю тут роздавали просто як дрова. Будь-кому, навіть не записуючи толком, хто де що є. Це реалії, це реалії. Тому, бачите, влада казала одне, а як в сраку припекло, зробила зовсім інше. Але наявність зброї в руках це не визначає вміння користуватися і знати свої масштаби, знати свої маневри. Це також на це треба безпосередньо звернути увагу. Плюс, знов таки ж по початку війни, запаси будь-чого не були створені. Починаючи від продуктів, їжі, води, ліків. Згадайте, які проблеми були в тому самому Києві по забезпеченню ліками. Все було закрито. І в перші дні був такий повністю колапс. Влади місцевої, центральної не було абсолютно. Можливо, воно і краще на той момент. Вони точно не заважали робити нам те, що нам було потрібно якісно робити. І між тим, тільки якраз завдяки українському народу, життєдіяльність міста Києва продовжувала, незважаючи на повний колапс місцевої центральної влади, все одно Київ жив. І те, що навіть в багатьох випадках хліб пекли ті, хто до того, пробачте, танцювали в театрі опери і балети в Київському, але знайшлись люди, які навчились, об'єдналися, і цей хліб потім повезли на передову до наших підрозділів, це також такі приклади більше, ніж достатньо. І я вже не кажу про неготовність тих об'єктів, які були стратегічними, і, мабуть, найбільше питання не до героїзму тих, хто захищав Гостомель, а до ідіотізму тих, хто віддав наказ вивезти звідти таку якісну, укомплектовану одну з найкращих бригад Національної гвардії і залишити аеродром стратегічного значення практично без охорони. Хто за це відповість? Я вже кажу теж саме приклад по аеропорту Жулян, який безпосередньо був кинутий на призволяще. Людей зі зброєю туди нагнали, а от очолити процеси і сказати, кому що і як робити, не було зроблено. Я вже не кажу по іншим напрямкам, які безпосередньо також викликали питання. Ну і найбільша проблема і найбільша зрада, з моєї точки зору, з боку влади, це те, що напередодні повномасштабної війни українському народу їздили по вухах і розповідали, що нападу не буде, все буде добре, і розпаковувати тривожні валізки, і інше. І, мабуть, це також є відповідальністю влади, і тисячі вбитих під час перших місяців повномасштабної війни – це відповідальність влади. Починаючи від певних депутаток, слуг народу, які розповідали там в містах біля Києва, що росіяни нікого трогати не будуть,
Ну, дивіться, і ця пані до сих пор, там себе нормально чухає, і совість її не гризе, а між тим люди загинули. Тому влада абсолютно не була готова і не готувалася до повномасштабної війни. Як би воно було, якби готувалося, то вже інше питання. Ми можемо гадати будь-як завгодно. Але все ж таки якісна підготовка до війни, я вам приведу простий приклад. Місто Герой Чернігів, або більш, як вони кажуть правильно, місто Героїв Чернігів. За місяць до повномасштабної війни, на запрошення мера, я пропрацював в цьому місті протягом доби. І якраз проконсультував і мера, і його заступників, і небайдужих громадян. Декілька разів ми зустрічалися по питаннях, на що звернути увагу, що треба зробити. І саме якраз можливо в цьому відношенні, що у них був цей місяць, вони абсолютно спокійно, якісно підготувалися. І незважаючи, що Чернігів був в повному оточенні, давайте називати речі своїми іменами, і він вистояв, він функціонував, там не було практично ніякої паніки, і кожен знав свій маневр. Ось вам простий приклад. Те ж саме було з Харковом. Харків також був готовий безпосередньо, і незважаючи на потужний наступ росіян, Харків вистояв і дав чудовий результат. Це приклад того, що там, де люди, професіонали і хочуть дати результат, вони завжди його дадуть. А там, де люди не професіонали, мало того, вони ще працюють на користь росіян, то ось вам приклади, що так, ми вистояли, але вистояли якоюсь ціною, і для нас найголовніше зараз зробити ті висновки, які ми мусимо зробити, назвати речі своїми іменами і зрозуміти, що незважаючи, що ситуація зараз не така складна, як була в перші дні повномасштабної війни, між тим, за певними напрямками вона може повторитися. І ніхто не гарантує на даному етапі, що той же самий ворог знову не зможе почати наступ на тому самому Чернігівському напрямку і знову точити той самий Чернігів, чи вийти до передмість Києва, як це було в попередні роки. Пане Сергію, маленьке уточнююче запитання. Дивіться, ви кажете про фортифікації, які треба було будувати. Якщо б були фортифікації біля Запорізької атомної станції і туди були підведені все ж таки війська, якщо б не була розмінована акваторія Азовського моря, ми пам'ятаємо, це була команда Верховного Головнокомандувача Володимира Зеленського, то ворог би навряд чи зміг обстрілювати так Азов з корабельної артилерії. Якщо б дали можливість Залужному, запровадивши військовий стан, вивести війська на Херсонський напрямок, то геть по-іншому все пішло. Скажіть, будь ласка, це може бути просто збіг обставин, чи вам не здається, що просто готували умови для росіян, завдяки яким вони могли би швидко просуватися? Бо всього цього не було зроблено. Я не буду казати якусь окрему фамілію, але те, що агентів впливу і агентів Росії просто вистачало раніше, та й зараз вистачає відверто, в керівництві України, бо двушечка на Москву зараз, це говорить про багато що. Все це говорить тільки про одне, що це була спланована допомога ворогу. Чи це просто дійсно збіг обставин, а ми нагнітаємо? Ні. Збігом обставин можна було б це назвати, якби повномасштабна агресія почалась на третій день після виборів президента Зеленського. Тоді могло б це назвати. Але на третій день після виборів Зеленського у нас ще був потенціал, він не був розвалений зеленою владою, і хрен би кацапи полізли. Кацапи полізли до нас, коли побачили, що системна підривна діяльність нинішньої влади створила передумови для успішного наступу ворога. Якби як воно там склалося, це інше питання. Але називаємо це в даному етапі бездіяльність пов'язана з диверсійною діяльністю. Що таке диверсія? Це нанесення шкоди механічним або хімічним або іншими шляхами з метою виведення певного об'єкту з ладу. Так от, їхня диверсійна діяльність привела до того, що ми багато чого втратили, те, що мали достатньо потужно. І розмінування півдня України, прибирання військ з півдня України, це якраз потужна
диверсійна діяльність. Я вже не кажу, зверніть увагу, яким чином було побудовано певні напрямки автомобільних дорог, по яким ворог потім абсолютно спокійно і якісно наступав. Вам простий приклад. Скажіть мені, що Чорнобильський напрямок для нас такий в мирний час стратегічно важливий, що там треба було будувати дороги в 4 полоси? Ні. Ну, в попередні роки, абсолютно, чи там якась супертраса? Ні. Але саме там була побудована ця дорога, де абсолютно спокійно і якісно, наступали росіяни, своїми багатокілометровими колонами. Це простий приклад. Співпадіння? Не думай. Ще одне таке співпадіння, на яке вказав генерал-майор Марченко. Як тільки вони запланували, він особисто підписав це рішення створити запас в 350 тисяч бронежилетів, як тільки закінчилась розробка нового бронежилета, по ньому була зроблена фальсифікована справа, після чого запасу не було, ніхто бронежилети вже не закуповував, а найцікавіше, що той бронежилет, який був розроблений, не був запущений в виробництво. Це теж не збіг обставин, бо на початку повномасштабки броні не було. Я пам'ятаю, як плітоноски звичайні роздавали, а в них вставляли металеві пластини. Так і було. Простіше сказати, що було, а практично нічого не було. Вам найпростіший приклад готовності того ж самого аеропорта Жуляни. Жодного мішка не було підготовлено, аби будувати будь-які фортифікаційні споруди. І якраз завдяки волонтерам, які ці мішки стали завозити тисячами, і ми використовували там гравій, який там був, це дало спроможність наростити якраз в будівництво цих захисних стін в цих приміщеннях аеропорта. Це треба мати якісь там супер знання? Ні. Для цього не треба мати знання. І такі ж приклади більше, ніж по Києву, більше, ніж достатньо. Коли влада не виявилась готова безпосередньо до вирішення найпростіших питань. І я вже не кажу про створення потужних оперативних і стратегічних запасів, починаючи від харчів, закінчуючи простими речами під назвою ліки. От і таких прикладів більше, ніж достатньо. І ще раз кажу, я вдячний українцям, в першу чергу українцям. Я владі слова дякую не скажу, бо з часом вони ще будуть стояти перед судом і відповідати, на чию користь вони працювали. А от українцям, які безпосередньо приносили останні речі, які там, аби допомогти воїнам, і таких прикладів було більше, ніж достатньо, оце за це я вдячний. Вдячним тим, хто, незважаючи там на певні якісь навіть фізичні проблеми, приходили і брали в руки зброю і воювали. Оце, мабуть, найважливіше. Ще раз кажу, ми вистояли на початку повномасштабної війни завдяки українському народу і військовому керівництву. Політичне керівництво виявилось повними імпотентами, якщо для них буде ще, як знаєте, характеристика в вигляді заохочення. Пане Сергій, скажіть, будь ласка, взагалі, підсумовуючи цю історію, які висновки можна зробити, хто має відповісти саме за ігнорування попереджень західних розвідок та українських військових? Чи буде, на вашу думку, створена слідча комісія, наприклад, як була в Ізраїлі комісія Граната після війни судного дня, і така ж війна, щоб показала рівень підготовки країни до війни, та чи допоможе це з покаранням тих, хто не готував країну до війни, чи все, як завжди, навіть ці кроваві жертви не допоможуть покаранню? Як вважаєте? Дивіться, по-перше, влада ще в 22-му році підчистила плануючі документи. І велика частина документів, які визначали готовність країни до війни, була встановленим порядком знищена. Ще в 22-му, в 23-х роках влада свою сраку прикриває достатньо чітко. Перше. Друге, давайте згадаємо, що політичне керівництво України напередодні війни і під час початку повномасштабної війни завжди уникало таких от конкретних виступів, конкретних заяв. Вони знаходили завжди якихось там Арестовичів і інших вундеркіндів, Подоляков, які дещо там белькотіли, але
сама влада, самі представники влади нічого такого особливого не казали. Чи будуть вони покарані? Я впевнений, що будуть покарані. Дивіться, як намагається влада переписати погляди на історію і подати, які вони були круті, героїчні, і професійні. Ні. Я розумію, що в більшості українського населення з пам'яттю це як на рівні рибок гупі, вони швидко все забувають. І вони легко піддаються на маніпуляції нинішньої влади. Але між тим є певна частка населення, яка пам'ятає, хто винен в цьому, що ворог почав наступати. Підкреслюю, ми завжди намагаємось показати, що у всьому винен Путін. Путін напав тоді, коли ми дозволили це зробити. Коли ми послабили країну, і певні заходи політичного керівництва країни були направлені на те, аби країна була слабша, ніж попередні роки. Друзі, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, як ви вважаєте, чи дійсно Путін оцінив, що гроші йшли не на армію, а на дороги? Чи дійсно Путін оцінив, як прибрали з головних напрямків фактично людей, які розвивали країну? Чи дійсно він оцінив, що саботаж по ракетобудівній програмі? От чи так, чи ні, просто збіг обставин? Напишіть, як ви вважаєте, що оцей напад це була історія, до якої ввели країну, чи це просто збіг обставин? Ну, отак, психанув довбограй і напав. Напишіть в коментарях. А ще не забудьте підписатися, поставити. Вам простий приклад, раз уже ми так достали, чи було готово, чи ні. Два приклади. Давайте по прикордонній Сумській області. Напередодні повномасштабного вторгнення практично весь особовий склад правого сектора Сумської області був арештований. Арештований і закритий до буцегарні. І вже коли почалися бої в передмісті Сум, і славетне місцеве керівництво і керівники силових структур лахнуло десь в район там, Буковельського плацдарму, тільки тоді цих хлопців звільнили, вони зразу з ходу почали воювати. Це співпадіння? Ні. Наступне, ну якраз на початок знов-таки ж повномасштабки, це інформація Служби Божої України, які давали чітко, що достатньо серйозна частка військовослужбовців Державної прикордонної служби в межах Сумської області мала певні взаємовідносини з російськими спецслужбами. Співпадіння? Ні. Я скажу так, що, мабуть, один з найякісніших шпигунів, про якого росіяни, я думаю, ще не один раз знімуть багато серійні фільми, по прикладу того ж самого Штірліця, це пан Деркач, який настільки якісно працював як російський агент на території України, що створив найпотужніші мережі впливу, і ці мережі в певних моментах ще досі функціонують. Пане Сергію, скажіть мені, будь ласка, наскільки правдива інформація, про яку мені розповідали злі язики Банкової, що наш президент став бонефтіком, що дехто злив паливо з його літака і для того, щоб не могли захопити аеропорт Жуляни, і через це президент сам в бонефтіком, але дуже тепер не любить цього генерала. Наскільки ця правдива інформація? Ну, ви знаєте, говорити сам про себе достатньо так не буде коректним. Був факт злиття цього палива для того, щоб унеможливити захоплення аеропорту Жуляна? Так, 3 літаки стояло в готовності до старту з прогрітими двигунами, з стюардесами, з пілотами. За моєю командою особовий склад цих літаків був відправлений додому, пальне злите, а злите, звичайно, не на резервуари назад, а літаки були поставлені в ангар. Бо ці літаки створювали величезну загрозу для особового складу, який знаходився в аеропорту. Бо в разі попадання в цей літак і детонації, кількість жертв в разі вибуху цього пального вираховувалась би сотнями. Тому все дуже просто. Ці літаки мусили стояти в ангарах, а не створювати загрозу для особового складу, який відповідав за захист аеропорту Жулян. Чи хотів там Зеленський, чи його там оточення використати ці літаки, це інше, час дасть відповіді.
наразі достатньо складно гадати, а остаточно стверджувати це було б не дуже коректно. Говорячи про Зеленського, але спочатку все ж таки, друзі, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайки, прокоментуйте, поширте відео, це все дуже важливо. Я дякую вам, що ви активні і написали. Напишіть, звідки ви дивитесь, місто, селище, країна, пишіть про це. Це важливо. Іде Троє, Троєщина, незламна Троєщина, пишіть в коментарях, що ти тут. Зеленський дуже критично висловився про резонансну заяву Залужного про спробу обшуків СБУ в командному центрі в 22-му році. Більше того, істерика у владі просто неймовірна. Хоча я здивований, ви про цю історію розповідали ще 2 роки тому. Більше того, інші джерела теж підтвердили. Але істерика зараз неймовірна, тому що спочатку Залужний підтвердив факт, потім і Служба Божа підтвердила, що так, був такий рейд дійсно. Що сказав Зеленський? Напевно, у нас у всіх однакова була емоція. Чи не зарано все це? Я вважаю просто, що сьогодні обговорювати деталі, про які говорив Валерій Федорович, також дуже негарно. Сказав президент. От що це було? Скажіть мені, будь ласка, СБУ присилати з рейдом було гарно, двушечку на Москву відправити було гарно, чорнухою декілька років обливати Залужного це було гарно, а використовуючи, до речі, пропагандонів, які заброньовані від мобілізації на військовому цвинтарі, детективів НАБУ кидати в жахливі камери по сфабрикованій справі, це теж було гарно, а казати про все це не гарно? Що це за реакція така, пане Сергію? Дивіться, влада достатньо чуттєво, називаємо так, відноситься до будь-якої критики. А з моєї точки зору, те, що сказав Залужний, це абсолютно не критика, це уж точно вже констатація фактів. І влада нервує, коли опозиція, хоча Залужний не рахує себе опозицією, це наші погляди на ситуацію. А де-факто, від де юре Залужний точно не може зараз відноситися до якої опозиції, бо він зараз посол України займається безпосередньо захистом інтересів України в цій державі. Але питання полягає в наступному, що влада сформувала такий потужний пул, який лунає наступним чином. Якщо ти критикуєш владу, ти є рупор Кремля. Окей? Можна було б з цим погодитись. А якщо ви, шановна, нешановна влада, своєю діяльністю, в лапках бездіяльністю, працюєте на користь Російської Федерації, це як тоді оцінювати? Тому мені абсолютно все одно, що каже Зеленський, мені, на жаль, дуже боляче, що український народ має таку коротку пам'ять і не пам'ятає їх простих речей, і не може відслідкувати причинно-наслідкові зв'язки. Саме хто привів цю війну в цю країну? Ще раз підкреслю, питання не до Путіна. Ми дозволили Путіну напасти, а от до того стану державу дає той, якому зараз співають дифіранди і кажуть, який він крутий. Він не крутий. Він абсолютно не крутий. Людина, яка не виконує свої функціональні обов'язки як Верховний Головнокомандувач, а для того, щоб в цьому впевнитися, треба просто відкрити закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, прочитати функціонал, за що він відповідає і чому він це не робить, у вас з'явиться ще більша кількість питань. Так само, як і певна інша частина людей розпіарених, які не так давно прийшли в Офіс президента, на попередніх посадах не виконували свої функціональні обов'язки, керуючи організацією на вулиці електриків. Ще раз кажу, на жаль, українці не знають законодавчу базу, не вміють читати і дуже, знаєте, так, цікаво реагують на прості яскраві ролики, які показують якусь незрозумілу діяльність організації, яку вкладаються мільярди, а результати показують на 100 гривень. Навіть нема чого додати. Але скажіть мені, будь ласка, нещодавно видання Таймс пише про те, що для того, щоб Україна перемогла у цій війні, саме не вистояла, не зупинила ворога, а перемогла, потрібно мобілізувати 250 тисяч. Ми розуміємо, що Зеленський цього робити не буде. Але ж експерти кажуть, що для того, щоб стабілізувати фронт і цим примусити Путіна до реальних переговорів, а не імітація, яка зараз, коли просто зустрічаються в ім'я зустрічі і щоб не дратувати Трампа, а не для того, щоб досягнути якогось результату. Для цього потрібно повернути з
СЗЧ 20% тих, хто пішов. Для того, щоб отримати 250 тисяч, майже 250 тисяч, треба повернути 60% тих, хто СЗЧ, плюс додаткова мобілізація. Але наскільки взагалі реально повернути СЗЧ 20%, стабілізувати фронт і цим змусити Путіна до реальних переговорів? Чи це дуже складно і цим ніхто не хоче займатися, чи це неможливо зробити, але ж без стабілізації фронту і Путін не захоче кінчати війну? Знаєте, я приведу вам таких два приклади. Вони будуть непопулярні і звиють мені зеленоботи, які будуть писати коменти під нашими цим репортажем. Але простий приклад візьмемо. Я завжди розглядаю питання мобілізації, незважаючи на назву країни і колір прапорів, без всякої політики. Система працює, тобто система як держава працює з власним народом. Так от дивіться, в 1939 році, коли ще почалась Друга світова війна, так от до 44-го року кількість німців, які воювали в складі німецьких збройних сил, Вермахт, Люфтваффе, Крiegsmarine, там ця кількість була десь на рівні від 16 до 18 мільйонів. Достатньо серйозна цифра. Відкинемо там пару мільйонів на колаборантів росіянців, там РО і прочі, які там нам розповідають інші національні формування, ну хай буде 14 мільйонів. Так от до початку до грудня 44-го року кількість дезертирів в Збройних силах Німеччини, гітлерівської Німеччини, вона була просто мінімальна. Навіть не то, що там на рівні одного, навіть менше, ніж на рівні 0,5%. Чому? Тому що було чітко визначене правила гри. І за порушення цих правил гри були достатньо серйозні і жорсткі покарання. Але в своїй більшості, як показують історичний досвід, воювали не тільки за страх, а воювали безпосередньо за ті цінності, які сформував Гітлер у власного народу. Навіть не уявляєте, як нам зараз будуть поливати брудом. Ще раз кажу, ніякої політики, суба констатація фактів. Наступне питання. Оце достатньо воно, знаєте, як називається, просто реально. Знов-таки під час Другої світової війни близько 18 мільйонів було мобілізовано в Америці. Америка, яка і кожен громадянин призовного віку знав, коли, в який день і саме куди він буде призиватися, бо це було зроблено ще заздалегідь. І це реально працювало. Наступне, знов-таки вся Америка. Американська бейсбольна ліга на той момент мала 16 команд. Це десь із цих 16 команд близько 500 гравців, а це значно навіть більше, ніж тому, що когось призивали, хтось знову приходив грав. Але за час війни було призвано більше, ніж 500 ведучих гравців. 500. Це практично вся ліга пішла воювати. Задам питання, а у нас наша та ж сама футбольна ліга призвана, пішла воювати? Ні. Чому? Бо керівництво клубів розуміло, американських клубів, що стоїть питання виконання громадянського долгу під час війни. І ні про які там бізнесові проекти не може бути мова. Наші хазяї, власники цих футбольних клубів, які під час війни дозволяють собі абсолютно спокійно за кордоном закупати готелі, закупати стадіони, де тренують свої безпосередні команди, і абсолютно не займаються і не вкладають ці гроші в питання національної безпеки, питання в посилення особистої державної обороноздатності. Так от вам ці цінності, що Америка чимсь гірша чи менш демократична, ніж Україна, ні, Америка значно демократичніша. Але громадян Америки на той момент та і наразі є чітке розуміння виконання функціональних обов'язків всіми громадянами країни. У нас, на жаль, величезна кількість громадян розглядає питання війни як щось таке другорядне і що їх не стосується. Чому я привів цей приклад з тими ж самими спортивними командами? Тому що під час війни люди мусять захищати Україну. А у нас під час війни величезна кількість людей знаходить обставини, аби не захищати.
Я вже не кажу про простий приклад Британської імперії, коли члени королівської родини при всіх війнах, і навіть останніх війнах в Іраку і в Афганістані, онуки на той момент ще живої англійської королеви виконував свій військовий обов'язок в складі експедиційного корпусу. Тепер давайте подивимось. Величезна кількість родичів, знайомих, близьких з оточення президента та його друзів абсолютно не знаходяться на фронті і абсолютно спокійно гуляють по тому самому берегу Середземного моря в Ізраїлі, ще при цьому перекидують по двушечки на Москву. Ось всі цінності. Ми чітко бачимо, що наразі війна – це завдання для тих, хто не зміг відкупитися, і завдання для патріотів. А величезна частка українського населення ігнорує захист батьківщини. Чому? Тому що воно дивиться, а як це робить це політичне керівництво країни. А воно ніяк не робить. Воно посилено косить від захисту батьківщини. То і інші українці думають, якщо їм можна, тому чому нам не можна? Ну, що вам сказати, ви праві на 100%, на жаль, і це величезна проблема. Але дивіться, у нас же є ще й так званий внутрішній фронт. На жаль, ми його спостерігаємо. Після теракту у Львові, де 12 поранених та загибла 23-річна поліцейська Вікторія Шпилька, тепер відбуваються нові теракти проти поліцейських. Спочатку вибух у Миколаєві, де поліцейські приїхали на пересмінку, а потім вибух у відділку у Дніпрі. Як ви вважаєте, ну, перше, хто стоїть за цими терактами, чи варто чекати хвилі теракти по інших містах України, як протидіяти цьому явищу і чи можливо профілактична робота, тому що всі ці теракти скоєні за допомогою українців, які стають виконавцями. Ну і чи буде удар у відповідь тим, хто стоїть за цими терактами? Профілактика дуже проста, і ми, до речі, з вами це обговорили не раз. Коли б, ну це от перший раз приклад, коли б показали цю сучку, пробачте, яка здійснила ці речі. Але в попередні роки ми ж не бачили, багато влада розповідала про когось, десь когось зловили, десь когось притягнули до відповідальності, але ніхто не знав прізвищ цих людей. Але ще тоді треба було чітко називати прізвища винних, звідки вони, хто вони, з якої школи, з якого міста, хто їхні сусіди, аби суспільство бачило конкретно, що ворог, який безпосередньо є всередині країни, він реальний, він не віртуальний. Це значно покращило б ситуацію. Ну і безпосередньо по тим прикладам, які були в попередні роки, треба було доводити до суспільства рішення українських судів. А що, яким чином, які терміни отримали ці негідники. І саме головне, щоб суспільство розуміло, що їх на обмін не пошлють, що вони будуть сидіти довічно. Тоді це значно було б ефективно. На жаль, влада цього не робила з різних обставин. І, знаєте, безвідповідальність породжує той хаос, який наразі є в ситуації. Ну і плюс те, що використовують українців, з моєї точки зору, як людина, яка дотична до світу спецслужб, я розумію, що будь-які спецслужби використовують ці речі, підкуп, використання фінансової зацікавленості, шантаж також. І до цього треба було і будь готовим. І використання величезної кількості телеграм-каналів, які є в українському суспільстві, які працюють на користь влади, бо саме завдяки телеграм-каналам влада безпосередньо маніпулює українською спільнотою, і їм абсолютно начхати там на загибель поліцейських, бо може, якби закрили ці телеграм-канали, то спроможності по вербовці українських громадян було значно меншим. Але це не було зроблено. Тому ми бачимо, а які реальні цінності у влади. Які реальні цінності у влади? Хороше запитання. Знаєте, мені здається, що двушечка на Москву – це дуже гарна відповідь на це питання. Бо досі вже а президент не засудив двушечку на Москву від свого товариша, друга та бізнес-партнера по квартал 95 Тимура Міндіча. Жодного слова з цього питання не було. І це говорить про пріоритети.
Але про пріоритети ще одні. Новопризначений міністр Федоров зробив заяву. Зараз працюємо над комплексною реформою мобілізації. Ця заява здивувала навіть секретаря Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, оборони та розвідки Романа Костенка, який в мене в ефірі поставив запитання, про яку реформу йдеться мова. А взагалі у нас там є законопроект, який повинен був поданий ще урядом. У нас є напрацювання. Що значить реформа? Що вони хочуть змінити, коли у нас фактично відсутня зараз мобілізація, її підміняють в відверту бусифікацію. Навіть Зеленський це визнає. Так от ця заява, чи це черговий піар, чи варто чекати якихось змін, тоді яких? Може варто залучати все ж таки фахівців цього питання, а не лише шоуменів та блогерів, щоб ситуація ще гіршою не стала. І дійсно, чому мова йде про якусь реформу, а не про законопроект уряду, який мав бути поданий ще у 2024 році? Дивіться, професіоналізм полягає в виконанні існуючих законів і законотворчих актів. Оце професіоналізм. А коли процес заради процесу, а влада приходить і починає переливати з пустого в порожнє і розповідати, що вони щось створять, то ви спочатку виконаєте те, що прописано. І ще раз кажу, закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку більше ніж добре працював до того моменту, коли влітку 23-го року пан Зеленський зі своєю компанією вирішили пропіаритися і повністю поміняли керівний склад територіальних центрів комплектування, і тоді пішов потужний збій. Заради двох корупціонерів, які тоді були висвітлені в суспільстві, був створений гарний піар. Окей, Володимир Олександрович, подивіться, у нас постійні є приклади за ті ж самі роки, коли потужно беруть хабарі народні депутати. Розпустіть Верховну Раду. Що вам заважає так це зробити? Потужні приклади, коли прокурори і судді беруть гроші, хабарі. Що заважає ці установи розпустити? Ні. От на військових відігратися так, а на інших ні, бо ті ж захищають їхню зелену сраку. Тому насправді ситуація полягає в тому, що можна вигадувати велосипед скільки завгодно, можна їздити з ракою, вперед, можна їздити, головою вниз. Але від того процеси всередині держави ніяк не зміняться. І, на жаль, пан Федоров не зрозумів простих речей. Який би він не був успішний на попередньому місці, треба зрозуміти, що мобілізація залежить не тільки від міністра оборони. Мобілізація, відповідно, залежить ще від якісної роботи Верховної Ради, залежить від якісної роботи Кабінету міністрів, від якісної роботи президента. І він може надавати щічки скільки завгодно, якщо миші перераховані мною організми не будуть працювати, це складно. Він не зрозумів, що таке мобілізація України наразі. Мобілізація України – це човен України. В цьому човні сидять веслярі. На кермі сидить Зеленський. Один з веслярів – це той самий безпосередньо Федоров. Інший весляр – це Верховна Рада. Інший весляр – це Кабінет міністрів. Ще один весляр – це інше міністерство. Ще весляри – це безпосередньо органи місцевого самоврядування і підприємства і установи. От коли всі будуть грести, тоді щось складеться. А коли гребе тільки Федоров у вигляді Міністерства оборони, то що він буде крутитися на місці, а результату ніякого не буде. До речі, в мене в ефірі був Віктор Ківлюк, якого ви знаєте, який займався в Генштабі якраз мобілізацією. Він каже, що зараз мобілізація відсутня в країні, тому що мобілізація – це комплекс заходів, в яких залучені дійсно і місцеві органи, і економічні процеси, і все інше. І він повторює вашу тезу про те, що де відкрити ви закон про мобілізацію. І це дійсно. Може реформ не потрібно, може треба прочитати все, що написано. Знаєте, величезна кількість людей, які останні 4 роки розповідають про мобілізацію, коли ти починаєш задавати прості питання, ти розумієш, що вони розповідають про те, що вони не читали. Реально. І оце, мабуть, найбільша проблема. І слово мобілізація, це якраз в законі про мобілізацію, там є чіткі визначення, що це переведення, функціонування центральних органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ
і військових частин на штати воєнного часу. Це ж написано, блін. Там все розписано, кому, що, як, які послідовності робити. На жаль, ні Зеленський, ні його оточення в ці питання ніколи не влазили. Звернули все до мінімального розуміння, що мобілізація – це відповідальність суто військових, і все до побачення. Але навіть якщо вони б це зрозуміли з точки зору, що суто військових, то тоді б, мабуть, найбільша помилка, яка була здійснена Зеленським у 22-му році, вже після початку повномасштабної війни, це те, що замість того, щоб запустити механізм, військовий механізм роботи по підготовці резервів для Збройних сил під керівництвом одного відповідального, це не було зроблено. А відповідальний за підготовку резервів і відповідальний за проведення мобілізації у тісній взаємодії з органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами центрального органу виконавчої влади, це командир сухопутних військ. На той момент командир сухопутних військ був генерал Сирський. І генерал Сирський мусив займатися не веденням війни після вже закінчення оборони Києва, а займатися підготовкою резервів. На жаль, у 22-му році ці процеси не були запущені в тому обсязі, як воно мусило бути зроблено. І це з часом дало ті негативні результати, які ми отримали в роки пізніше. Ну і наразі, з моєї точки зору, як військової і людина, яка була дотична до підготовки особового складу і підрозділів не один десяток років, скажу так, що поки що величезна кількість питань, чому досі це не працює. Тому що це не було зараз запущено ще в 22-му році. Пане Сергію, таке уточнююче запитання. А, до речі, штурмовий підрозділ, наприклад, з Єрмаком, Бакановим, Трухіним, Чернишовим, Шурмою, Малюською, Петровим, Івановим, Золкіним, Лещенком та іншими військовозобов'язаними громадянами України, які з бігообставинам є або обслугою, або друзями Зеленського, це була б гарна історія для мотиваційної кампанії в Україні? Чи навпаки, жоден підрозділ не захотів би цих штурмовиків? Одеса проважають в армію одного з представників Одеси. Родина ридає, всі п'яні. І мати кричить: ой, Володя, куди ж писати тобі листи? Володя каже: мамаша, пишіть сразу в плен. Тому тих людей, яких перерахували, на жаль, вони не є громадянами України в розумінні громадського обов'язку. А в певних моментах Володимир Зеленський їх позбавив вже спроможності стати громадянами України, бо вони вже не громадяни України. Вони вже громадяни того самого Ізраїлю. Тому чхали вони на ту Україну з високої горки. І двушечки на Москву для них важливіше, ніж захист України. Ви подивіться, жодного людини з оточення президента, незалежності від національності, вони, знаєте, вони не національні. Вони бізнесмени на українському суспільстві. Це найстрашніше. Пане Сергію, ви один з творців українського ССО, але ви колись мені в особистій розмові пояснювали, що ССО – це не тільки спецоперації, коли ти заходиш на територію ворога або виконуєш спецзавдання по знищенню об'єктів або викраданню супротивника. Це ще й інформаційні спецоперації. І інформаційна складова настільки важлива, що навіть це є, ну, якби окремим напрямком ССО. Тому запитання саме по цій темі. Джордж Барос, керівник групи з питань Росії в Інституті вивчення війни, видав доволі великий текст для Foreign Policy. І він доводить, що Путін докладає величезних зусиль, щоб переконати світ у неминучій поразці України. І його найбільший успіх – це не на полі бою, а якраз в інформаційній війні. Росія використовує цілу систему когнітивної війни, спрямовану на те, щоб сформувати уявлення заходних лідерів і змусити їх ухвалювати рішення вигідні Росії та невигідні Україні. Історія в Анкориджі після зустрічі Путіна і Трампа – один з найкращих доказів. Москва хоче переконати всіх, що єдиний розумний вихід – це угода на російських умовах. Міф про паровий каток, підкат
Росія, що здатися Росії гуманно, бо так вдасться врятувати життя тисяч солдат і цивільних, яких інакше розчавлять цей каток. Скажіть мені, будь ласка, а чи можна цьому протидіяти та як? Це перше. І якщо можливо, то чому Зеленський, який прийшов з шоу-бізнесу, з інформаційного бізнесу, абсолютно імпотентно діє в цьому напрямку і віддає цей фронт Путіну? Гарне питання, дякую. Ситуація полягає цікава, так в чому вона така цікава? І це навіть не просто цікаво, це амарант, то це полягає в тому, що влада, зелена влада впевнена і якісно маніпулює суспільною точкою зору всередині українського суспільства. Але абсолютно нічого не робить для того, щоб змінювати ситуацію, що стосується інформаційних операцій в російському просторі. Оце от мені не зрозуміло. Росія має величезну кількість цікавих моментів, на яких можна було б грати. Але що стосується інформаційних і психологічних операцій з боку України по відношенню до ворога, повний ноль. Наступне, ми з вами обговорюємо вже не перший рік, що відсутність в інформаційному просторі країн, які підтримують українських журналістів, які б розкладали ситуації, що саме і яким чином здійснюють зараз на фронті, це також ми бачимо чітко, що нічого не робиться. Тому влада, навіть слово імпотенція ви так назвали цікаво. Імпотенція – це коли хоче, але не може. А от вони і не хочуть, і не можуть. Вони просто уникають питання розхитування ситуації в інформаційному просторі Росії. Ще раз кажу, там багато на чому можна було б зіграти, якби і грати якісно. Але питання номер один. Пам'ятаєте заяву пана Зеленського, що у нього є 5-7 потужних менеджерів? Так от мені б хотілося почути у нього відповідь. А хто з цих 5-7 менеджерів відповідає за пропаганду в країні? Як за пропаганду, так і контрпропаганду проти ворога. І поки що, якщо ми не маємо конкретних відповідальних осіб, то нема з кого питати. А владі це вигідно. Вони, ще раз кажу, дуже якісно, так як влада маніпулює українським суспільством, це просто оцінка відмінна. Але тільки на користь підтримки президента Зеленського. Все інше їх не цікавить. Ох, на жаль, це проблема. Скажіть мені, будь ласка, станом на сьогодні, це слова Залужного, станом на сьогодні нічого не дає мені ніякої можливості навіть думати про вибори. Закінчується війна, закінчується військовий стан в Україні, він, до речі, закінчиться лише тоді, коли закінчиться відбудова країни, тоді будемо про це говорити. Так, екс-головком ЗСУ, посол України в Великій Британії Валерій Залужний під час виступу в Чатем-хаусі пояснив, чому він зараз не говорить про вибори, чому не будує політичну кар'єру. У той самий час Зеленський і його оточення постійно говорять про вибори і готуються до них. Скажіть, будь ласка, чому для Зеленського питання виборів настільки пріоритетне? Його заява, партнери мають відповісти на питання, вони дійсно хочуть виборів чи хочуть замінити мене? Це про те, що він приймає вибори лише в форматі свого переобрання і все інше не сприймає взагалі. І останнє, він зараз дав інтерв'ю Financial Times і взагалі каже дивні речі. А також дав інтерв'ю CNN. Бо для CNN він взагалі заявив, Трамп ніколи не казав мені, що хоче бачити когось іншого на моєму місці. Що в нього в голові? Він що, думає тільки про переобрання і владу? Абсолютно вірно. Він якраз думає тільки про те, бо для нього продовження його знаходження при владі – це та інтелігенція його спокійного існування. Він тільки про це думає. Він не думає про державу, він не думає про перемогу в цій війні. Він думає тільки про те, аби утриматись при владі. Оце його ідея номер один, ідея фікс, яку він намагається здійснити і реалізувати. Ну що ж, поки ситуація така, але як було написано на кільці царя Соломона, так буде не завжди. Пане Сергію, я хочу подякувати вам в першу чергу за те, що ви були дотичні до захисту держави і не лише в 2014 році, а й в 2022 році. Я хочу подякувати вам за все, що ви зробили, і окремо подяка за те, що сьогодні знайшли
час і можливість прийти в ефір і поговорити про важливі теми. Сьогодні, коли 4 роки з дня початку повномасштабної війни, яка триває вже 12 років. Дякую вам, тримаємося, все буде Україна. Дякую за цікаве питання. І ще раз кажу, Україна не просто спроможна, Україна величезніший потенціал, аби перемогти в цій війні. Дякую вам, до побачення. Друзі, дякую вам, що дивилися цей ефір. Сподіваюся, ви не забули поставити вподобайку, прокоментувати, поширити відео і підписатися зараз, коли навіть вже додивилися цей ефір. Але головне, про що хочу вас просити, не забувайте підтримувати ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. Україна не буде. Тому гуртуємось навколо Збройних сил України, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.